Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить. Бо я так звикла, і вірші, що у душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач. І так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України. Душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Та не здаєшся ти, ідеш вперед. Ідеш у бій, і остраху не маєш. Ти борешся за волю України. За незалежність та її життя. І за майбутнє кожної людини. Серед них і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш. Ти не лети далеко в небеса. Тут, на цій землі, тебе чекають. Батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюся, ці рядки почуєш, а може прочитаєш у листі? Я дякую тобі, що захищаєш мою країну. Дякую!